Олена Степова, блогер, письменниця з північного Донбасу, авторка книги «Все буде Україна» або «Історії зони АТО». Популярність отримала в інтернеті. Серед шанувальників її письменницького таланту – як українці, так і росіяни. Позиціонує себе як двомовну авторку. Творчий псевдонім Степова обрала не випадково. До блогерства займалася екологією малої батьківщини. Не втомлюється пояснювати, що рідне місто Свердловськ не має нічого спільного із Єкатеринбургом, що колись мав таку ж назву. Наразі проживає у Київській області. Любіть Україну як сонце, любіть. Ще 70 років тому закликав Володимир Сосюра, поет-лірик з Донбасу, що народився на станції Дебальцеве. Сучасним же рупором патріотичного Донбасу можна із впевненістю вважати Олену Степову, авторку книги «Все буде Україна». Сьогодні вона у нашій студії. Це пані та панове, зустрічайте Олену Степову. Доброго дня. Я недаремно згадала, що це ваша перша книжка, так? Так. Розкажіть, будь ласка, до цього ви впродовж 5 років вели блог. І як це сталося, що ви тепер письменниця? Це, можливо, була ваша мрія з дитинства? Ну, я не знаю, як. Я досі не вважаю себе письменницею, по-перше, тому що літературна діяльність і блог – це для мене були різні речі, тому що я вважала, що інтернет – це засоб спілкування, а не засоб літературної діяльності. Але також склалося, що спочатку я вела блог з екологічних питань та правозахисних, тому що я займалася екологією рідного міста, займалася тим, що вимагала від підприємств виконувати норми екологічні і захищала свої степи від того, щоб туди не висипали, не орали, не копали, не руйнували. Але ж це тривало аж 5 років, так. І ви зрозуміли, що ви вже готові. Можливо, у вас просто були здібності до цього з дитинства? Ваші батьки вам допомагали у цьому? Ні, розвивали ваш творчий потенціал? З дитинства я писала вірші, як всі дівчатка, на... про році? Кохання. Ну, в році почала, перший вірш був надрукований в нашій місцевій газеті, я навчалася в 7 класі. Тобто ви навіть друкувались так, вже? Так, в місцевій пресі. Я перше місце посіла з патріотичних українських віршів. Це в школі ще було. А яка книжка була найулюбленіша в дитинстві? Я не знаю, це було давно так. Книжок було багато. Я не відносилась до тих дітей, як то кажуть, книжний червь. Тобто я їх ковтала, я їх читала. У нас на селищі була така сільська бібліотека. Це був такий острівець, він знаходився у парку. Там були все клени, такі і весною там все зелене. Восени – це всі барви. І там бібліотека, там була наша Надія Васильівна, бібліотекарша, така одеситка, така гарна, така красива і така вона розумна була. І вона так привчала нас читати, там так було тихо, там дерев'яна підлога, оці скрип дерев'яної підлоги. І ми приходили до неї з усіма своїми дівчачими, там сльозами, перше захоплення, кохання, там дружини приходили, жалілися на чоловіків, щоб, а вона їх перевиховувала, там чоловіки приходили, щось там питали, як там дружину помиритися, якщо посварилися. Ну, тобто це от бібліотека, це було наше, найсвітіше на селищі. І саме вона, я так розумію, вам і запропонувала написати вірші? Ні, я сама почала писати. Можливо, вона якісь книжки теж вам рекомендувала? Ні, я книжки читала. Вірити, я в 7 класі читала і Солженіцина, і Карла Маркса. Ого! Тобто у мене був розмах. Я читала все, що от я знала все, що стоїть на полках. Тобто я намагалася просто, мені це було, я дихала там, просто дихала книжками. Ви сказали, що писали у вірші українською мовою. Так, писала. Тобто це вас виховували такі вірші у дусі патріотизму, ні. Як до країни? Ні? Ні. У нас звичайна родина.
Моя бабушка, вона з Полтавщини, дідусь також з Полтави. Ну, дідусь, тепер ми вже знайшли своє коріння і з Полтавщини, але ми вже знайшли коріння, що з Чернігівщини. І вони, ну що таке патріотизм? От у нас як-то вважається, що патріотизм, там я повинна була читати усі українські книжки. Але дійсно, перша книжка, яку ми читали з бабусею, коли вона не письменна була, я її навчала букву. Тобто ми сідали, брали абетку, там книжки брали, і от ми з бабусею, я була вчителькою, я її навчала. Тобто я сама букв не знала, вона мені підказувала, що це якась буква, я бабуся не письмова була. І ми читали, моя перша книжка була «Це коли звіри говорили Франка». Це казки були. Тобто все одно українською українська мовою. А якщо ми поглянемо на той Донбас, совєтський Донбас, ну ми ж з радянських часів, ми совєтські люди, комсомольці, так? Чого цього цуратися? Ми, коли поглянемо на той радянський Донбас і зайдемо в книжковий магазин, ну, наприклад, 80-го року, так? То там було десь 90% української літератури. І літератури сучасної, класичної, зарубіжної літератури, виданої українською мовою. На Донбасі було дуже важко, це по блату, купити трьох мушкетерів російською, але трьох мушкетерів купити українською свободно було у продажу. Рей Бредбері тільки вийшов російською, це дефіцит, це якось там за взятки, там все то було. А він стояв на полках українською, тому всі книжки були прочитані українською мовою, тому що на Донбасі в радянські часи книжки друкувалися українською мовою. Я досі не можу зрозуміти, чому це ніхто не пам'ятає. Так, дійсно, були люди, які, от у мене дуже така бідна була родина, я без батька виросла, тому що вони розлучені були з матір'ю, але ми купували мені книжки, там вигадували ці гроші, але були родини, дуже заможні шахтарські родини, які збирали бібліотеки там за кольором корінців книжок, там або за тисненням, або оце модно було. От саме цей автор модно. От ми купуємо там кілограми Льва Толстого, ми його не читаємо, але він стоїть і заходить. О, яка в тебе бібліотека, та у мене кума працює в книжному магазині. Та, ну це було ось таке. Чомусь ставлення, що книжки у домі були окрасою. Ви згадали шахтарів і згадали патріотизм. Я знаю про окремий випадок, про шахтарський патріотизм на Донбасі. Можете розказати і пояснити трошечки про це? Про шахту як про родину? Ну, ви розумієте, то у нас шахтарі, та й у вашому місті. От якщо взяти там металурга, так, або там будівельника, і він почне розповідати про своє підприємство, він буде розповідати це з вогником у глазах. Тому що це його сім'я, це його родина, це його усе. Також шахтарі, вони про шахту кажуть усюди. За бутильком, на свадьбі, на дні народження. Але це шахта, це бригада. Чому? Ну вони ж там проводять більше часу, ніж з родиною. Тобто на зміну зі зміни, на зміну зі зміни. І от якщо ми от починаємо казати про патріотизм, ви знаєте, дуже було таке, от на цей час, на час того, що сталося вже на Донбасі, сталося, по-новому зазвучав патріотизм і його визначення. Чомусь раніше люди казали, що патріотизм – це розмовляти виключно українською. Ти розмовляєш російською, ти вже не є патріот України. Патріоти Донбасу довели, що ми можемо розмовляти російською, ми можемо розмовляти українською, і це не є ознака патріотизму. Патріотизм, казали, це ходити там в вишиванках, махати прапором України або знати гімн України. Там, на Донбасі, люди довели, що вони їздили на машинах без прапорів, але на цих машинах вони перевезли волонтерські грузи або спасали полонених, або військовим допомагали. То що таке визначення патріотизму?
Я думаю, що ця постійно повертання до того, що чи виховувався у вас патріотизм виключно на українській мові або літературі, або українських прапорах, кольорах? Ні. Патріотизм я бачила в людях зміни, коли ставало питання життя їхньої землі або міста. І ось це і є патріотизм, коли не... Я бачила багато людей, котрі працювали, ну, наприклад, начальник управління освіти, культурної освіти міста, да? Тобто людина культурна, освітяни, да? Культурна програма. І коли ми прийшли у 2009 році робити міжнародний фестиваль української пісні, який ми проводили у селищі Бірюково, це таке селище, воно україномовне, у Свердловську, туди приїжджало дуже багато колективів українських і російських, які співали українською мовою. Ніна Матвієнко так само. Ніна Матвієнко там була. І були кубанські козачі колективи, які співали українською мовою, бо на Кубані розмовляють українською. І це був такий фестиваль. А ви знаєте, що це коштувало його зробити на Донбасі? Коли ти приходиш до мера міста, а він патріот, у нього ж прапор висить над головою. У нього ж трибузуб з булавою лежить на столі, тому що йому подарували, він дорогущий. Ти приходиш до начальника управління культури, освіти у міста, вони ж також патріоти, вони ж також прапор над ними висить. У них портрет Шевченка в кабінеті, а тобі кажуть, не буде цього фестивалю, тільки через мій труп. От не буде і усе. Чому? А що ви сюди, Бендерщину привезете? Тому патріотизм – це... Ну, ми повинні визнати, що Україна народилася у радянські часи. І Україна, от зараз молодь, вона вже народилась в іншої України. І вони, можливо, будуть якісь інші постулати патріотизму. Але для людей, наприклад, мого покоління або старшого покоління, патріотизм був не в відкритій прояві. От я там з прапором або з тризубом, там посеред міста пру, така красава, да? А патріотизм був в тому, щоб Україна була у нашому місті, щоб землю зберегти. І були такі випадки, коли людина, ну от просто неможливо було подумати, що вони там патріот України, чи взагалі якийсь патріот, так? А коли прийшла війна, людина змінювалась так, що ти дивився на неї і, ну, це такий прояв патріотизму, це такий прояв любові до землі. Патріотизм – це перше напрочуд, це любов до коріння, до землі, до своєї. І ви розповідали, що шахтарі саме з цією любов'ю об'єднались проти ворога, проти навіть не знаючи, ворога. Хто буде саме цим ворогом. Так. І потім приходили різні вороги. А потім приходили це різні вороги. Це ви казали, що Свердловськ, там, де ви мешкали, став гуляй-полем просто. Так. Поясніть, будь ласка, чому саме гуляй-поле і хто там я був? Я закінчу про патріотизм. От у нас був такий, є, слава Богу, що є, слава Богу, що живий, а хлопець, трошки старше мене за віком, він не скриває того, що він був з 90-х таким бандюганом, знаєте, контрабандист. Ну, ми на кордоні, ми прикордоння. Ну, прикордоння і контрабандист – це наше все. Ми ж там знаємо всі стежечки, дорожечки, куди прикордонники пішли, туди помахали, усі поїхали на велосипед. Нам до Гуково на велосипедом їхати через поле 20 хвилин. Ну, це таке прикордоння. Їздили. І туди цигарки возили, назад рибу, у нас не було риби, там не було цигарок, у нас там сало, у них нема сало, та там, ну це перекордоння. У нас є села, наприклад, Ізварінський район, у нас є села, де одна сторона вулиці – це Україна, інша сторона вулиці – це Росія. У нас є села, де будинок – це Україна, а городина – це Росія. Ну, пішла я на город в Росію, сходила, набрала там кабачків, козу в Росії випасла на російській території. Ну, такі ми, ну, прикордоння, це дуже така територія. У нас куми і покумки переженилися з Росією. У нас російські хутори, які на території Російської Федерації, ростовські, вони ж україномовні.
Там же заїжджаєш в Гуково і тебе питаєш, там, як проїхати, що? Там ми в Україні. Тобто Гуково – це Україна. Це Україна, так. І ось скажіть, це, що зараз, козаки приїжджали. Так, і от хлопець, от за козаків, і оцей хлопець, він контрабандист. І коли у нас почалося це гуляй-поле, він тримав дуже великий конезавод. І там були кони літні, арабські. Тобто він, ну так, багата людина, але він кохав коней. Він цю степ, він спав з лошадьми. Він, якщо там, не дай Бог, лоша там народжується, він приймає ці роди, він нікому не... Це було, він їздив по виставках, по там всяких і європейські призи у лошадь, коней були. Тобто, ну людина просто, вона коли за коней казала, у неї такі очі, він отакий весь. І коли прийшли козаки, він почали стріляти, тобто вони ж тихенько заходили. Почались там якісь мітинги, просто приїжджали на автобусах, привезли козаки, вивезли, там на мітинг, привезли, вивезли. Тобто не було такої загрози, всі працювали. Тобто мітинг, от, привезли козаків на мітинг, хлопці подивилися, що дурня якась, пішла на роботу. Люди, вони не бачили, вони навіть не бачили загрози в цьому. І от кажуть, Донбас, там весь Донбас воює. Слухайте, у нас у місті 80 тисяч шахтарів. А згідно сайту там Новоросії, такий сайт, казача сотня нашого міста нараховує 500 осіб. Це все місто воює чи ні? У нас була така... Я закінчу про коней. І коли приїхали козаки, вже почали завозити зброю, то конезаводи, степи, вони були самі на кордоні, тобто степи вони вже при кордоні. І козаки заходили, вони не через КПП заходили, а в обход КПП, тобто степами йшли. І коли вони здибали там села, у нас такі дальні, почали грабувати перші. І вони знайшли цей конезавод, вони почали грабувати конезавод. І хлопці якось трошки віджали у козаків зброї, і якось трошки їх там постріляли, нагнали. Їх там було небагато, і питання вирішили. І він туди забігався, почав коней евакувати, вивозити, тому що щоб зберегти худобу. Щось було вивезено, але багато кого не залишилося. І коли вже козаки заходили з градами, танками, БТРами, тобто віджати автомати і надавати автоматом не получалося у хлопців. Не та сила була. То козаки, руські козаки. Тобто людина, яка донський козак, так, він повинен вирости з цієї лоші, з цим конем там, в обнімку, в хаті в одній спати. Вони розстріляли коней. Вони розстріляли ради забаганки і ради їжі. Це абсурд був. Так ця людина, вона криком кричала за цими лошадьми. Потім він продав все, що в нього було, купив у росіян БТРи, танки, там, зброю. І зараз це найкращий наш показовий батальйон, який воює за Україну. Це що? Патріотизм чи любов до коней, чи любов до землі? Ми не знаємо. Стосовно гуляй-поле, заїжджають на село хлопці з чорним прапором, на ньому, це, знаєте, череп і кості написано. Анархія, мать порядка. Хлопці, чи ви будете? Ну, як у тому пісні, хлопці, чи ви будете? Ну, ми, каже, нова влада. Оце буде ваш поліцай, там, атаман, ми на нова влада, все призначені там якісь там поліцаєм ЛНР, Новоросії, Донського козачества, все. Постояли, пограбували, поїхали. Приїхали, зелений прапор, золотом шитий, корона така дуже красива, такий двоглавий орел написано. За царя Ніколая і Путіна. Це ніколаївці. Ой, це зовсім, це прикольні, дуже гарні такі хлопці.
Вони вважають себе нащадками білогвардійських офіцерів, які вірять в те, що Путін є реінкарнація царя Ніколая ІІ. І вони виступають за повернення монаршого строю Путіна. Перевела. Тобто навіть такі були. Так, перевела. Ну, це така... з цими нам трошки поталанило, тому що у нас на провалі сама найстаріша козацька церква, яка ще закладалася там при з нашого проваля поставляли коней до дійсно до придворного придвора, ну, царя Ніколая Миколи поставляли коней з провалля. І закладався конезавод наказом царя. І тобто, коли вони там прийшли, хлопці там почали грабувати село, село каже: хлопці, та ви ж наші, стоп, ось, читайте, провалля було організовано, наказом царя його, ти не можемо так, це наше село, грабувати не будемо, слава Богу, поїхали. Потім заїжджав батальйон імені якогось завода, трудове красне знам'я, Ленін нарисовано, комсомольський значок, там якийсь там трудове переходящее красне знам'я якогось завода. Кажуть, теж влада. Отакі їздили по селах. У кожного БТР, у кожного танк, у кожного, вибачте, джип, на якому міномет стоїть. І кожен вимагає дань платити. І потім це спричинило те, що створювали розстрільні списки, так. Наскільки я розумію. О, ні, це розстрільні списки це створювали, коли вже прийшли казаки і вже повністю встановилися. Тобто вже ось ця Гуляйполищина перестала їхати, приїхали тільки донські козаки. У нас зробили Національну гвардію козачу. До речі, у нас дуже багато люди досі вірять, що грабує саме, от кажуть, ми постійно стинаємося з тим питанням, що люди, котрі повертаються там з окупованих територій, вони кажуть, нас грабує Нацгвардія, нас забрали в Нацгвардію, нас викрали в Нацгвардію, нас то зробила Нацгвардія. Але ж у містах дійсно працює Нацгвардія. Але і дійсно заїжджають. І буквально 23 лютого, коли у нас там відмічали цей... Це святе для випивох свято, був мітинг. І багато хто в інтернеті, потім, коли ровенчани виклали фотографії, кажуть, слухайте, нам що, повилазило, уважиш, на казачому мітингу жовто-блакитні прапори висять. Я кажу, а я пишу вже півроку про це, ви тільки побачили. А казачий прапор як виглядає? Синя полоса, жовта полоса і червона полоса. І коли він висить, він, то перша синя і жовта, жовто-блакитний прапор. І вибачте, коли приїжджає град, танки, БТРи, по 100, по 50, як у нас шахти розстрілювали, приїхало 50 танків і почали палити по шахті прямою наводкою, то люди біжать, і що вони бачать, що розвивається? Жовто-блакитний прапор. Червона полоса, вона вже людина вихвачує, вона вихвачує перші прапори, тому що вона їх бачить кожен день, кольори ці. І червоний вже просто червона, не помічає. А червона вона не помічає. І написано Національна гвардія Всевеликого війська Донського. Тільки Всевеликого війська Донського на красний написано, а Національна гвардія на жовто-блакитному тлі. І якщо ми звернемося до сайту Міністерства юстиції України, дуже гарна річ, рекомендую усім, як Google усім у поміч, то виникає таке дуже дивне питання, що цей прапор офіційний є дійсно донського казачества, але Всевелике військо Донське є офіційно зареєстрованою громадською організацією, яка досі діє на теренах України. Офіційно діє на теренах України. Військова організація. І люди, коли козаки з цими прапорами громили села, громили шахти, то вони дійсно думали, що це українці. Тому що кольори та знайомі. Коли тобто заїжджа... їх не можна винити в тому, що вони вважали Нацгвардію. А так? От у нас шахту, коли розстрілювали, там є такий перехід,
між ЦОФом одна будівля і вже шахтний двір і будівля. І от такий перехід, він ну, як скляний, от яка так труба така скляна. І от люди кажуть, жінки там працюють на ЦОФі, тільки ну, чоловіки, але більшість жінки, десь 80% жінок працює на шахті, на ЦОФі, на це збагачування вугілля. Це жіночий труд на шахті. І от вони кажуть, от коли розповідали, кажуть, Лена, от помніш, от фільми все время смотрим, американські, і от вони так от стріляють, і от як медленно пулі літять, стекла розбігаються, і от люди, це все медленно. Ленила, мы это пережили. Мы когда бежали по вот этому стеклянному туннелю, они стреляли, они пропускали людей, и они стреляли сзади, и говорит, вот этот был фильм, мы говорит, действительно видели это как в замедленной пленке. Мы бежим, стекла, вот это все разлетается, они гнали вот людей, они просто пугали людей. Но люди, когда бежали, стояли БТРы и танки, которые стреляли, на которых развивались вот эти флаги. Понимаете? Коли ви виїжджали, я так розумію, ви до останнього лишались вдома, і коли вже зовсім стало нестерпно, і коли ви потрапили в усі розстрільні списки, наскільки я розумію, ви мали просто тікати звідти. Ну, це була зрада якась особиста від когось? Так, то багато вже склалося, рішення приймали, ну, це було дуже складно. Ну, ви казали, що Донбас першим зустрічає сонце, так, першим, зустрів війну. Війну. І першим зустрів зраду. Тому що ви знаєте, що як мінялись люди, коли ти розмовляєш з людиною, так, і ти їй довіряєш, а вона тобі каже, що там, ти дурна, я за Новоросію. Тобто вас можна сказати, що дехто зрадив з ваших та, друзів? Там порозпадалися родини, порозпадалися зв'язки, друзі, сім'ї, все порозпадалося. Але ви отримали натомість нових друзів, так, які вам допомогли переїхати до Києва і розпочати вашу книжку. Так. І по розстрільним спискам, ну перші розстрільні списки складала наша влада. Як вони це робили? От до нас, до міста давайте підходять. Давайте краще трошки інакше скажемо. Давайте перейдемо до книги і скажемо, чому саме все буде Україна. Я хотіла б трохи завершити. В нас, на жаль, немає часу. Я б ще довго з вами могла говорити, і це дуже цікаво. Але я так поцікавилась, як ви сприймаєте цю назву, тому що, власне, я побачила тут навіть два прочитання. «Все буде Україна», тобто, якщо асоціювати Україну з любов'ю, коханням, добром, тобто, можна сказати, що «все буде Україна», це «все буде добре». З іншого боку, можна трактувати це як «все буде Україна», тобто, і Крим повернуть, можливо, і Донбас – це Україна, і Гукова – це Україна. І Кремль – Україна. Тобто, який ви, власне, сенс вкладали у назву? Все буде спокій, все буде любов, все буде злагода, все буде Україна у всякому смислі. Ну, слухайте, ну я як можна в це не вірити або вважати там, так, дуже багато пережили і зради, і побачили, яка у нас влада на містах. І от ваше місто таке спокійне і патріотичне, тому це влада вирішила так, а наша влада вирішила по-іншому. І Але влада – це не всі люди. Влада – не всі люди, але влада робила так. Прийшли козаки новоросські, да, а їм список патріотів і підприємців міста на розстріл. Прийшла українська влада до міста, українські війська, а наша влада тих же самих людей у тому ж списку, як помічників сепаратистів ложать. Тобто або ті зачистять, або ті зачистять. Патріотизм все одно переможе. Але патріотизм перемагав. Ви так прогнозуєте? Він переміг. Ну, послухайте, як там було погано? І загиблих, і плакали, і втрати, і все. Але Росія вивчила слово «Майдан» і «Незалежність». У мене дитина, я дивлюсь російські новості, українські, що поставляю, вона каже, мама, що там, що їй там не понравилось, а ну, новості, це українські новості, що-то як-то, опять там снігирі, по-моєму, якісь були, говорю, ні, це російські новості. Надо же, Росія вивчила слово «Майдан». Росія вивчила слово «Майдан», тому і все буде Україна, саме з цього принципу. Ми спілкуємося з росіянами, росіяни нам кажуть, Лена, все буде Україна.
Дякую вам велике. Було дуже приємно з вами поспілкуватись і дуже цікавого багато узнала. І я б хотіла вам подарувати, щоб залишилось у місті вашому телеканалу свою книжку. Дякуємо, дякуємо вам велике. Я тоді вам її лишу, аби ви її підписали для нашого 9-го каналу і, власне, для програми «Пані та панове». На жаль, книжку я хотіла закінчити, написати, видрукувати, коли закінчиться війна, але так сталося, що у нас окупація продовжилася. Тому я книжку закінчила тим, що ми визнали, що це не АТО, а окупація. Ну, так склалося. Як дальніші плани? Ну, читачів читає сюрприз, дуже приємний і дуже патріотичний, тому що ми зараз готуємо до видання казки, також написані для дітей в зоні АТО. Я їх друкувала на своїй сторінці, вони називаються «Мишкіні сказки». Вони були написані для дітей, котрих ми опікували. У нас хто вдома, то ти мама. Хто вдома, то ти дитячий сад. Яких у нас дітей зводили по домам, і щоб їх якось розрадити, ми їм розказували патріотичні такі казочки. Ну тоді ми будемо чекати на наступну вашу книжку, на ваш наступний візит. А я ще раз нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Пані та панове». У нас у гостях була письменниця Олена Степова. Вона запевняє, що все буде Україна. Тільки розумійте, так, як хочете. До побачення. До побачення. Все. Дуже приємна зустріч. І стільки ще питань залишилось. Як я розумію, що можна було б...